На колінах, похиливши голови, з прапорами та живими квітами під звуки пливе кача. Так прощався Ужгород з героєм Віктором Синько. Траурний кортеж рухався рідним містом захисника живим коридором. У греко-католицькому катедральному соборі та навколо храму яблуко ніде впасти. Тут зібралися на церемонію прощання, аби віддати шану герою. Вітя був надзвичайно цікавим, бо він був дуже непосидючим, де завжди буде надзвичайно світлою людиною. Світлою, доброю. Він не був таким башкетником, щоб робив щось на зло, але він на щось веселе придумати або таке щось цікаве і дотепне, і завжди вийти кумедну ситуацію. Це він дуже добре вмів. Цю втрату неможливо буде пережити, можна буде тільки навчитися жити з нею, тому що такі люди, вони надзвичайно рідко трапляються. І головне, аби трималася його дружина Тетяна, бо він її любив більше всього на світі. І я думаю, що він зараз з неба, якщо нас дивиться, він більше переживає за неї, за свого синочка і за своїх батьків. Він віддав життя за те, щоб ми жили в незалежній Україні і жили щасливо. Це обов'язково, це його основний, якби, чому він пішов на війну, а хто як не я. Оце от його фраза, він пішов з нею з 2014 року, з перших днів війни. Біль, сум і сльози – не передати словами горе для рідних і близьких. Віктору було всього 32 роки, любив життя, тварин та рибалку. Залишилися батьки, кохана дружина Тетяна та двохрічний син Максим. Насправді дуже важко, дуже важко. Коли ти близький цій сім'ї, дуже важко. І ти розумієш, що на твої плечі після цього лягає якась відповідальність. Осінню був один такий для мене дуже складний фізичний день, і я після того зустріла Віктора, і він мені каже: «Кумо, ти куди зібралася? Ти ще мені потрібно». Тепер я сприймаю його слова зовсім по-іншому. То зараз моє завдання – це не дати його сину забути, ким був його тато. І дати йому все для того, щоб він виріс достойним сином свого батька. Багато військовослужбовців прийшли провести в останню путь свого побратима. Служили з ним разом, багато чого з ним пройшли, так сказати, стали такими друзями кращими з ним там на службі. Вітя був звичайний, не був ніякий там не пафосний, нічого, він був звичайною людиною, хорошим, добрим другом був, завжди міг щось підказати, порадити, підтримати там в тяжку минуту, підколоти так само міг, десь був щирим, відвертим, хорошим другом. На жаль, так сталося, що на превеликий жаль, що ця війна забирає найкраще. Віктор був справжнім патріотом України, доводив це своїми діями ще з 2014 року. Мужнім, відважним. Це військовослужбовець, який вже третій раз з початку збройного конфлікту з Російською Федерацією виступав, гостював на захист нашої держави. Третій раз він вже туди виїхав. З початку повномасштабного вторгнення в 2014 році він там був, в 2016 році він так був. І зараз він був, повернулися з ротації, вони під час бою під Бахмутом були. І знову виступили на оборону нашої держави в районі населеного пункту Бахмут. Під час артилерійського обстрілу зазнав поранень, несумісних з життям. Штаб-сержант Віктор Синько героїчно загинув 12 травня. Був дуже сумлінним військовослужбовцем, він мав великі організаторські здібності. Його було призначено на офіцерську посаду, але, на жаль, він при житті не зміг її отримати, це військове звання, офіцерське військове звання лейтенанта, тому ми вживаємо всіх заходів для того, щоб він отримав це життя, військове звання посмертно. Чин похорону відслужили у греко-католицькому катедральному соборі. Поховали героя на пагорбі слави на кладовищі Кальварія. І слава твоє істина, бо ти єси воскресення і життя, і упокій усопшого новоприставленого, брата нашого воїна, героя Віктора, Христе Боже наш. Співчуття рідним, низький уклін, шана і вічна слава герою. Його подвиг навіки у серцях українців.